були свої проблеми життєві, були до повномасштабного вторгнення. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то воно тільки усугубилося. Я вже хотіла накласти просто на себе руки. А у мене було питання впевненості в собі, тому що я музикант, я виступаю публічно, і мені потрібна була допомога саме в цьому. Після повномасштабного вторгнення взагалі було дуже важко. Це все неважливо, і це все не потрібно нікому, що ну не на часі, як таке, да? Зараз часто дуже чується це слово. Буває по-різному, бувають різні запити, бувають запити різної складності. Я супроводжую клієнта доти, доки людина не знайде правильний вектор руху. Чимало запитів на те, як самодопомогти собі, що робити з собою, які техніки в боротьбі зі стресом і чи потрібно взагалі з ним боротися, чи можливо це. Багато запитів було саме на техніки практичні. Я і Наталі говорила, що це була я до зустрічі з Наталією, і це я вже після зустрічі з Наталією. Це зовсім дві різні людини. Я зрозуміла, що саме мистецтво, моє питання, воно важливе, тому що воно допомагає відволіктись, допомагає десь щось глибше пережити через музику, через пісню, через мистецтво взагалі. Психологічний стан був дуже поганий. Я жила одним днем, то зараз хоча б так от на декілька днів я можу щось розпланувати. Все життя перевернулося за один день. Це зачепило кожну людину і кожну дитину. Психологічна підтримка повинна бути кожному. Треба турбуватися не тільки про свою фізіологію, тому що ментальне здоров'я є не менш важливим. Першочергово ми планували 100 консультацій, а зараз їх перевалило вже майже за 200. Запити не закінчуються. Робота над собою, вона є найважчою. Але й смак перемоги теж найсолодший.